Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. В ефірі «Відверта розмова». І сьогодні наші гості – Роман Семенуха, народний депутат України, член парламентської фракції «Об'єднання «Самопоміч» та Василь Гацько, лідер партії «Демократичний альянс». Я вас вітаю, панове, в нашій студії. Вітаю. Доброго здоров'я. І оскільки ви у нас сьогодні вдвох, то хотілося б запитати, оце ваше об'єднання перед виборами. Це, знаєте, бачення в одну сторону ви дивитеся, чи це просто розуміння того, що поодинці впоратись дуже важко? Впоратись з тою системою, яку ви часто називаєте в своїх інтерв'ю олігархічною, а вона у нас досить таки вкорінена вже дуже глибоко. От чому об'єднання і яким чином будете викорінювати цю систему? Знаєте, об'єднання – це насправді інструмент. І ми використовуємо цей інструмент для перемоги на президентських і парламентських виборах. І для нас так само очевидно, що і вибори – це є інструмент. І отут, відповідно, у відповіді на питання, чому ми разом, і криється фактично і відповідь, і що ми будемо робити, і, власне кажучи, чому був створений союз між альянсом і самопоміччю. Дивіться, ми за останні 27 років української незалежності, вже там 28-й почався, ми спостерігали і бачили, як в Україні українські політики вибудовували таку міцну конструкцію олігархату. Країна олігархів і бідних людей. Зі всім величезним гігантським потенціалом від нашої країни ми спромоглися якимось чином дозволили українським політикам зробити так, що Україна є найбіднішою країною Європи. Ну і, власне кажучи, для нас було очевидно ще, що нам необхідно ставити крапку в цій історії з країною олігархів і бідних людей, що треба будувати країну заможних і освічених громадян, де переважна більшість має високі доходи, має можливість заощаджувати, має можливість отримувати класну освіту. І очевидно, що вибори мають бути інструментами для того, щоб цю країну будувати. Об'єднання з цих причин ми говорите, будували. Дуже правильні речі, дуже правильні, але от яким чином це буде робитися? Що ви маєте на увазі? Об'єднання? Все, що ви зараз назвали. У нас є рецепт. Покращення життя, і це все ми чуємо від розумієте, всіх кандидатів. Розумієте, є звичайний, простий, водночас складний механізм. Перше, це вибори президента країни. Тільки навіть згідно норм Конституції від президента країни сьогодні неймовірно багато залежить. Адже саме президент вносить на затвердження парламенту кандидатуру Генерального прокурора України, керівника Служби безпеки України, керівника Національного банку України, міністра закордонних справ, міністра оборони. От зверніть увагу, тільки і ще тисячі призначень голів облдержадміністрації, заступників, голів райдержадміністрації. Неймовірно сьогодні сконцентровано, згідно чинних норм Конституції, повноважень у президента країни. І саме від президента буде залежати, а чи буде це новий генеральний прокурор? Не за прізвищем, а за змістом. Адже, очевидно, неможливо побороти корупцію в державі, якщо її очолює президент разом з генеральним прокурором. І я переконаний, що сьогодні, коли запитують, от чим відрізняється Андрій Судовий від решти кандидатів? Я відповідаю дуже просто, друзі. Немає значення, скільки врешті буде 31 березня в бюлетені прізвищ. Там 44, там більше, менше, це не має значення. Водорозділ, світоглядний вибір дуже простий. Або ми будемо обирати українських громадян людину, яка безпосередньо або там афільовано належить до 7-10 там олігархічних сімей, про які ми часто говоримо, так? Або не безпосередньо є представником цих сімей, або людина, яка від них не залежить. І тому нам дуже просто їздити, агітувати, розповідати людям про Андрія Садового, який не належить до цих 7-10 сімей. Друге, це парламентські вибори. Безумовно, навіть перемога президента, нового президента, який не залежить від олігархів, без парламенту неможливо нічого зробити, оскільки саме парламент ухвалює закони і найголовніше формує виконавчу гілку влади. Ну і безпосередньо, беззастережно, це місцеві вибори. Бо як би там не було, складно, непросто, але країна продовжує децентралізацію, і саме мешканці, наприклад, міста Суми, да, там, Сумщини, будуть обирати собі мерів, там, голів об'єднаних територіальних громад. Тому, безумовно, це третій крок після кадрових призначень Верховної Ради, формування Кабінету міністрів. Це місцеві вибори, які ми також маємо намір разом з Демальянсом взяти в них найактивнішу участь. І одна людина зможе протистояти оцим семи, як ви кажете, родинам, які вже дуже міцно стоять на ногах в нашій державі. І одна, як насправді, ви... велика команда. Тоню, ви справедливо зауважили, ви сказали про те, що гарно звучить все, що ви говорите, і, в принципі, такі слова можуть говорити будь-хто. Розумієте, в чому справа? Це той унікальний момент, коли ми можемо судити кандидатів не за словами, а за пройденим шляхом.
Розумієте, в чому справа? Коли ми в Демальянсі дуже ретельно ставимося до підбору кандидатів на пост президента України. Це надзвичайно відповідальна робота для нашої країни, яка знаходиться в дуже непростій ситуації. І ми підбирали, зокрема, кандидата в президенти, базуючись на певних критеріях. Ми про ці критерії говоримо безпосередньо на всіх зустрічах. І я дуже прошу всіх громадян нашої країни, зокрема, коли вони будуть обирати свого президента, фактично, зважати на щось раціональне. Це раціональне в нашому випадку було перше. Те, що Роман говорив раніше. Важливо, щоб будувати країну заможних людей, а не олігархат і бідних людей. Нам необхідно людину мати, і кандидата, яка не залежна від олігархату. Це йдеться про Андрія Садового. Друге, для нас було важливо, що ця людина зобов'язана мати класний управлінський досвід. І Львів, ще раз, це якраз символ українського успіху сьогодні. Три, для нас було важливо, що це людина, яка зобов'язана мати класну команду. І це теж про Андрія Садового. Це коли ми сьогодні приїжджаємо до Львова, то щоб ви розуміли, ми заходимо і спілкуємося в ратушу. Величезна кількість молодих, класних людей, які прийшли в команду Андрія Садового. Понад 10 тисяч молодих людей пройшли стажування, зокрема, там. Він відкриває соціальні ліфти, зокрема, до хороших справ. І тому для нас було очевидно, ще раз, що цей кандидат володіє всіма необхідними критеріями. І з іншого боку, це не той випадок, коли нам потрібно оцінювати просто слова. Це шлях, пройдений шлях, класна історія успіху, яка має бути тепер застосована по відношенню до всієї країни. Ви навели приклад Львова. Я так розумію, згідно програми Садового, вся Україна має бути модернізована за прикладом Львова. А чи враховується в цій програмі такі фактори, як, наприклад, наша Сумщина, наша область, 560 кілометрів протяжності кордону з Росією, близькість до Росії? Тобто одна справа – Львів, там годинка і Європа, інша справа – це наша географічна, де ми знаходимося, де ми розташовані. От це ж не так просто провести те саме, те, що було проведено в Львові, провести у нас в Сумах. От яким чином це буде зроблено? Наприклад, ви, пане Романе, як довірена особа, може, нам розкажете. Ще й родом з Харкова, яка так само живе в прикордонній області, як і ви. Але насправді, друзі, у нас протяжність кордону з Російською Федерацією там більше 2000 кілометрів. Це означає, що питання не в протяжності, питання в бажанні. Безумовно, сьогодні ті позитивні практики, успіх, які зреалізовані у Львові, безумовно, треба поширювати. Але очевидно зрозуміло, і Андрій Садовий це розуміє, неможливо побудувати сьогодні успішне місто в нещасливій країні. Фактично, за 20 років ті люди, які керують цією державою, які були там двічі прем'єр-міністрами, віце-прем'єр-міністрами, президентами, міністрами, сьогодні ці люди там фактично 20 років керують цією державою, і вона стала за цей час найбіднішою країною Європи за всіма ознаками. Тому модернізація країни. Ми зобов'язані відновити авіасполучення в кожному обласному центрі і в великих містах. Ну погодьтеся, це сьогодні нормально. Неможливо сьогодні з Сум дістатися Львова чи з Харкова Одеси. Фактично все авіасполучення, знов-таки, через монополію однієї з людин, яка належить до тих 7-10 сімей, ми сьогодні не маємо якісного авіасполучення. Якщо ми хочемо успішну країну, ми зобов'язані шити інфраструктуру. Це задача номер один. Про яку економіку сьогодні можна говорити, якщо відсутня сьогодні фактично дорога між Сумщиною, Полтавщиною, Харківщиною, Дніпропетровщиною з одного боку, з іншого боку. А підприємства наші, наприклад. Я знаю, що ви були на Падсумихімпром влітку. От як з цим бути? Бо це фактично підприємство, яке нам економіку утворювало в місті. Це Хімпром і Фрунзе у нас було колись підприємство. Друзі, нам треба зрозуміти ті сектора економіки, за рахунок чого ми можемо зростати. Якщо ми сьогодні подивимося на успіх Польщі, Словаччини, Чехії, будь-якого з наших західних сусідів, колишнього там табору Варшавського договору, умовно кажучи, там більше половини, щонайменше половина – це середній малий бізнес. Це не образно, це не Суми Хімпром. Так, ці підприємства, якщо вони сьогодні мають ринки збуту, обов'язково треба завантажити роботою. Держава має створити всі умови для того, щоб знайти і допомогти знайти нові ринки збуту. Адже правда, питання в тому, що сьогодні є величезна потреба не модернізації цих прийомів, застарілості обладнання. І вони не можуть, їм дуже складно сьогодні шукати нові ринки збуту, і через те сьогодні одна з причин проблем. Але малий середній бізнес плюс з відновленням роботи більшості потужних підприємств дасть можливість збільшення економіку. Була ще така історія, яку назвали скандалом зі сміттєвою блокадою. От мені би цікаво вашу думку почути і більш може детальніше про те, чи дійсно Петро Порошенко пропонував
Садовому припинити цю сміттєву блокаду, якщо він піддасть Самопоміч йому. Це дійсно така історія була? Так, і я глибоко поінформований про цю історію, і давайте ще раз коротко нагадаємо. Дуже багато про це говорили, і глядачам, чи дійсно це дуже просто. В Україні сьогодні жодного заводу з глибинної переробки побутових відходів. Кожне місто України без винятки продукує і звозить його на певні відведення, там законні і, на жаль, часто і незаконно відведені сміттєзвалища. За повною участю адміністрації президента відбувся підпал такого сміттєзвалища під Львовом в селищі Грибовичі. Після того Львів, коли стається біда, ми живемо в одній країні, звернувся по допомогу до всіх міст України. Я пам'ятаю, як була у нас була трагедія в 90-х роках у Харкові на очисних спорудах на Диканівці. Харків так само звернувся за допомогою до всіх міст, Львів, Суми, всі тоді нам допомагали. Так само зробив Львів. І на той момент всі міста дали свою згоду. В адміністрації президента президент погукав Андрія Садового і запропонував йому зняти всі питання з блокадою, бо фактично за участі Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, прокуратури, зроблено все, щоб заблокувати найбільше україномовне, майже мільйонне місто в світі, фактично цієї штучної блокади. Ви знаєте, люди часто запитують про цей процес. В одному місті України не запитують, бо люди знають, хто це організував. Петро Порошенко. Навіть незалежності підтримують львів'яни. Не всі ж львів'яни підтримують Садового, що є теж природнім. Це демократія. Але всі знають, хто це організував. Але після того Садовий відмовився, коли фактично запропонували, щоб Самопоміч перейшла в повне управління і керування адміністрації президента. Тільки завдяки позиції насамперед львів'ян, позиції львів'ян, які живуть у нас всієї країни, позицію глав церков, голодування трьох моїх колег народних депутатів України, адміністрація президента була вимушена відійти, бо то вже, знаєте, їй перестало грати на плюс, скоріше на мінус. Але це водночас великий урок того, що треба усувати тих деспотичних керівників від влади. Це урок, який демонструє, що Садовий не гнеться і готовий йти до кінця. Ви питали, а чи здатна одна людина – ні. Але якщо, знаєте, один не гнеться, на нього будуть рівнятися багато-багато інших. І найголовніше, Львів одним з найперших побачить, перший в Україні або один з перших заводів з глибинної переробки побутових відходів, які, я сподіваюся, будуть в кожному обласному чи великому місті України. Вже розпочата якась робота? Сьогодні відбуваються тендерні процедури по проєктним роботам, вони фактично зроблені. Я думаю, що в найближчі місяці почнеться безпосередньо вже будівництво. Я звертаю вашу увагу, що Садовий є єдиним міським головою великого українського міста, великого обласного центру, який сьогодні не агітує за Порошенка. Тому що Кернес у Харкові агітує за Порошенка, значить Труханов з російським громадянством, мер Одеси, агітує за Порошенка, в Дніпрі Борис Філатов агітує за Порошенка. Він хотів, щоб і Садовий теж це робив. І тому докладав всіх зусиль, я про Порошенка зараз, і про Банкову, для того, щоб забрати в рабство собі фракцію «Самопоміч» і зробити ручним Андрія Садового. Це, між іншим, стало причиною, чому Демельян підтримав Садового. Ми дивилися на цю ситуацію не лише як на шантаж громади, який був абсолютно цинічним і неприйнятним, а в тому числі як на політика національного рівня. І для нас стало очевидно, якщо людина вміє протистояти, якщо людина вміє опиратися тиску, вона точно може будувати країну середнього класу. Країну. Передбачається у вас ще, може, якесь об'єднання з кимось? Чи це побачимо, вже консультації ведуться. Тут головне, що найголовніше об'єднання – це з мільйонами українських громадян, які знають, що вони можуть і хочуть жити гідно. Ви знаєте, от попри всі проблеми через трудову міграцію без візу, сьогодні мільйони громадян бачать, як можна за буквально два десятки років збудувати просто успішну країну. Я про Чехію, Польщу, Словаччу, навіть країни Балтії. Подивіться, що Литва, Естонія, це ж просто зірець. 1 300 000 населення історії, менше міста Харкова. Будемо сподіватися, що в нас теж незабаром. Сподіватися, боротися, іти голосувати серцем і дивитися, де ця людина була останні 20 років. І який успіх ця діяльність того чи іншого кандидата принесла успіх. Нам не соромно агітувати за людину, яка зробила сьогодні найуспішніше місто України – Львів. Я дуже дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були народний депутат України, член парламентської фракції «Об'єднання Самопоміч» Роман Семенуха та Василь Гацько, лідер партії «Демократичний альянс». Залишайтеся з нами і на все добре.